головуванням міського голови Сергія Ананка 28 травня відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Цього дня виконком прийняв рішення про утворення міського оперативного штабу з питань підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери міста до роботи в осінньо-зимовий період 2021-2022 років. Процес підготовки до наступного опалювального сезону у Смілі під особистий контроль взяв міський голова Сергій Ананко. Не рідше, ніж два рази в місяць у вас буде збор оперативного штабу. Я вас прошу і рекомендую вам щотижнево звітуватися мені особисто про підготовку до осінньо-зимового періоду теплопостачального підприємства, водопостачального підприємства і підприємства, яке буде обслуговувати дороги в зимовий період. Щотижнево. У зв'язку з ремонтом підняли питання і зелених насаджень на вулиці В'ячеслава Чорновола. У мене питання по вулиці Чорновола, там, де ми ремонтуємо тротуар. Коли будуть видалені зелені насадження? Ті, що там існує? На сьогодні взято дозвіл на суботу на відключення вулиці частково у ресі і роботи проводяться. Всі дерева, ті, що по ліву, по праву сторону, да, ми видаляємо. Да, вимічені, так. Да. Да. Робимо зелену зону і насаджуємо нові декоративні дерева. Да, ну, але ж проєктом нові не передбачені, то потім вже в подальшому будемо тоді розглядати. Надали члени виконкому і дозвіл СКП «Комунальник» на списання з балансу огорожі цвинтаря, що на розі вулиць Чмеренка і Трипільської, та Загреблянського кладовища, що на вулиці Сумківській. Адже цього року в планах огорожу цих об'єктів замінити. Схвалили члени виконкому цього дня і цільову соціальну програму національно-патріотичного виховання дітей та молоді міста Сміла на наступні 5 років. Всі заходи, які розроблені в даній програмі, вони відповідають в першу чергу концепції національно-патріотичного виховання, яка затверджена Міністерством освіти і науки України. Крім того, є ще обласна державна програма як з національно-патріотичного виховання, затверджена також листом Черкаської обласної державної адміністрації. Основна увага в даній програмі в першу чергу зосереджена на проведення міського та обласного етапів всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Жура», а також національно-польових зборів для юнаків. Перше рішенням виконкому Смілянської міськради утворили і постійно діючу комісію зі встановлення фактів отруєння бджіл на території Сміли пестицидами та агрохімікатами, які застосовують аграрії. Першочергово даний проект рішення розроблений для того, щоб виключити такі випадки отруєння бджіл засобами захисту рослин, саме пестицидами та агрохімікатами під час обробітку сільськогосподарських культур аграріями на території міста. Також члени виконавчого комітету схвалили надання одноразової грошової допомоги 14 жителям міста, які опинилися в складних життєвих обставинах, на загальну суму 10,5 тисяч гривень, та 6 особам на поховання загальною сумою 6 тисяч гривень. Розглянули і проголосували цього дня майже два десятки проєктів рішень, підготовлених службою у справах дітей.